Ми приїхали дивитися на лам. І тут дуже інтересно знайшли місце. Щоб посидіти можна. Але саме інтересне це туалет. В якому стилі він. Ну, він весь дерев'яний, це зрозуміло. Але тут є, значить, присипка. Тобто зробив своє діло, потрібно присипати. Біо так називаємо. Оце написано, як ним пользуватися, як користуватися туалетом. Також тут є 2 туалети і є душ-кабіни. Ось так закривається, якщо потрібно. Не знаю, чому тут якась ця стоїть. Спасибо, моє золото. Спасибо, моє золото. А ну позу сделай. Куда ты спряталась? Есть этот Лилечка, небольшое выйди, шато. Давай, выглядывай. Сейчас пойдем туда, в ту сторону, посмотрим, что там есть. Ой, а там птичка умерла. Вон. Хотите, вы можете Не вставай, не вставай. Просто гладь. Они нам спели. Потрогай. прожорливый. Этот самый прожорливый. Вот. Любит много кушать и целовать. Вот если бы у нас была конфета, мы покормили. Лама. Вот они поели все. И сейчас будут Нет, неси. загонять их. Али. Sometimes this is really easy. Sometimes it isn't. Ой, красавец. Camel. Camel, mate.